Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асретлі Лейла. ФСБ заявляє, що затримала в Севастополі шпигуна України, повідомляє «Українська правда». Федеральна служба безпеки Російської Федерації заявляє про затримання в Севастополі капітана запасу Леоніда Пархоменка за підозрою в шпигунстві на Україну. Про це йдеться у повідомленні ФСБ Російської Федерації від 24 листопада. 22 листопада Федеральною службою безпеки Російської Федерації в місті Севастополі затримано колишнього військовослужбовця штабу Чорноморського флоту, капітана другого ранку запаса Пархоменка Леоніда Сергійовича, заявляє відомство. За твердженням ФСБ Росії, Пархоменко, виконуючи завдання Головного управління розвідки Міністерства оборони України, збирав і передавав іноземній спецслужбі дані про діяльність Чорноморського флоту, яка містить державну таємницю. ФСБ Росії порушила кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею 275 Кримінального кодексу Російської Федерації «Державна зрада». Ведеться слідство. ЄС готується відкласти безвіз із Україною до виборів у Францію. Журналіст повідомляється на сайті TSN.ua. У Європі сумніваються, що безвізовий режим ведуть у 2016 році. Євросоюз може відкласти до весни запровадження безвізового режиму з Україною. Про це написав на своїй сторінці у Твіттер брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Немає певності у тому, що згода щодо механізму призупинення безвізових режимів можуть досягнути у 2016 році. Можливо, доведеться почекати, допоки пройдуть вибори у Франції в квітні-травні, написав він. Зазначимо, перший тур президентських виборів у Франції відбудеться 23 квітня, а другий за 2 тижні, 7 травня. Нагадаємо, у четвер, 24 листопада, тобто сьогодні, у Брюсселі відбудеться саміт «Україна-Євросоюз». Сторони мають намір обговорити подальші кроки у візовій лібералізації, виконання мінських угод і реформи, які дозволяють боротися з корупцією. Так званий Кримський суд призначив штраф члену Меджлісу Мустафі Маушеву, повідомляється на сайті Куреш.Інфо. В анексованому Криму так званий суд призначив штраф члену Меджлісу кримськотатарського народу Мустафі Маушеву. Про це повідомив глава Центральної виборчої комісії Курултаю Заїр Смедляєв на своїй сторінці в Фейсбук. Учора Бахчисарайський районний суд присудив Маушеву Мустафі грошовий штраф у розмірі 750 рублів за участь в діяльності забороненої на території Російської Федерації організації Меджлісу кримськотатарського народу, написав Заїр Смедляєв. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асретлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.